підтримати піснею тих, хто збирає завали, розбирає завали зруйнованих будинків. Настя Каменських в Ірпені заспівала для волонтерів Добробату, які допомагають відбудовувати країну. До благодійної праці долучились і наші журналісти. За висновком архітектурної комісії, оселю, де сьогодні працює Добробат, відновити неможливо. Пан Володимир прожив тут 32 роки і тепер мусить будуватися знову. Хотів впоратися власними силами, та два його сини отримали поранення на війні і кошти пішли на лікування. 21 числа мінометний власний снаряд попав в будинок, будинок почав горіти. Він загорівся і згорів. Я займаюся виробництвом дерева. То в хаті все було дерев'яне, там різьблена мебель, лісниці, все остальне, черешньові поли. І він, як сірник загорівся і згорів. Ви ж бачили, яка температура була в підвалі, коли в підвалі все, в підвалі нічого не залишилося. От я подав заявку. Добробат, і дуже радий, що відкликнулися і приїхали. Добробати плідно співпрацюють з благодійниками та державними органами, щоб відновлювати житлові комплекси, об'єкти інфраструктури та приватні будинки. Зокрема, в Ірпені відновили вже 30 об'єктів. Наша військова адміністрація виділила фірму, яка виготовлює металочерепицю, і ми нашим містянам зможемо на багатоповерхові будинки, на приватні будинки надавати цю металочерепицю, щоб вони перекривали свої дахи. Більш того, у нас сьогодні буде розмова з Добробатом з приводу, як ми рухаємося, які вони зможуть надати нам ресурси, людський ресурс, щоб допомогти це зробити. Наразі у Добробаті 37 тисяч волонтерів, що працюють на Київщині, Чернігівщині, Сумщині та Харківщині. Незабаром розбирати завали та ремонтувати будівлі почнуть і в Миколаївській області. Крім того, організація вже починає збирати команди на Херсонщині, Донеччині та Луганщині, щоб стати до роботи одразу після деокупації. Волонтерити може кожен, тож до проєкту долучився і 15-річний Максим з Макарова. Хлопець каже, робота важка, але потрібна. Прийшов допомогти людям, бо сам був в місяць окупації, тому я розумію, що це таке людям тяжко. І попав я сюди через друга, він знайшов в інтернеті, ми сюди приїхали. Всі допомагають, тут ніколи не дають важкі тягати, тільки такі, взагалі, я сам повинен розуміти, але тут не дають багато, тяжке піднімати багато. Наталія Халіман вперше у складі Добробатом допомагає розбирати завали зруйнованого будинку. Просто гроші дати, це найпростіше. Якби я якісь гроші перераховую кожен місяць, це невеликі суми. Просто, ті, що на фронті, ті, що ще волонтери, які туди возять для хлопців, там, автомобілі, їжу і все інше, тобто, насправді вони, такі великі герої, і просто якось соромно взагалі ніяк не долучитись. Добробати не лише розбирають завали, а й займаються первинною відбудовою. За словами засновника проєкту Ростислава Смирнова, наразі вони вже відновили понад 400 будівель. Ми займаємось перекриттям покрівель, наприклад, якщо потрібно там пошкоджене електроводопостачання, це встановлення вікон, це, наприклад, якщо там є умовно, не знаю, від якогось снаряду дира в стіні, підмурувати цю стіну і так далі. Це ключова історія. Ми не клеїмо обої, ми не стелимо ламінати і так далі. Це все інше, це вже про, скажімо, про іншу роботу. Наша основна задача, щоб максимальна кількість людей змогли, скажімо, до початку настання холодної пори, їхня будівля була і вони безпосередньо в теплі і в сухості. Українська співачка Настя Каменських каже, коли дізналась про рух Добробатів, захотіла підтримати людей піснею. В Ірпені вона виконала свій хід, тому що я Україна. Емоцій не стримувала. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Співачка зазначила, що наразі всі українські зірки своїми концертами у різних країнах світу нагадують людям про війну в Україні. Якщо чесно, я дивлюся і я вам чесно скажу, якщо б я не була б артистом, я 100% прийшла б до вас. Мені дуже, взагалі, це, і подобається, і мені подобається, як ви це робите. Я бачу очі волонтерів, які це роблять, вони такі такі сильні, бачу в них такий запал, вогонь, тобто вони не стомлені, навпаки, їх я так розумію, що вони абсолютно змотивовані, і це дуже класно. Наприкінці зустрічі зі співачкою волонтери разом з Настею Каменських заспівали гімн України і натхнення повернулися до роботи. Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний, новини «Правда тут».